Нововведення в субсидіях, де через ремонт мосту виникатимуть складнощі проїзду та фестиваль вузькоколійки, як заклик зберегти паротяг. Як завжди, про головне в наших новинах. Добрий вечір. Нововведення в субсидіях. Доходи громадян від розміщення депозитів під час призначення субсидій відтепер не будуть враховувати. Про нові умови розповів директор Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Олександр Догаров. Крім цього, розмір депозиту, який дає право на отримання субсидії, збільшили до 100 тисяч гривень. Раніше ця сума була майже 57 тисяч. Також вперше нараховувати субсидії будуть за 5 місяців. Тобто громадяни, які подадуть заяву з 1 по 30 вересня, отримають її вже з 1 травня. Урядом також прийнято рішення, що під час призначення субсидій не будуть враховуватися житлові приміщення, які належать нашим громадянам на праві спільної, часткової, сумісної вартості, а також приміщення, які громадяни мають у сільській місцевості. Це досить суттєво. Ну і найголовніше, правильно, це те, що прийнято рішення щодо нарахування субсидій на новий опалювальний період, тобто на літній, у автоматичному режимі. Тобто громадяни, які отримали субсидію у зимовий період 2020-2021 років, будуть мати змогу отримати субсидію, нараховану в автоматичному режимі, без звернення до органів соціального захисту населення. На бореліоз або хворобу Лайма досліджуватимуть кров в Олександрійському шкірно-венерологічному диспансері. Це нова послуга. Раніше там почали робити аналізи на антитіла до ковіду. Таким чином, заклад намагається залучити додаткові ресурси на своє функціонування, адже тих коштів, що виділяє Національна служба здоров'я, вкрай не вистачає. Чому? Стан справ у диспансері на місці вивчала наша знімальна група. Договір з Національною службою здоров'я передбачає, що Олександрійський шкірно-венерологічний диспансер має єдиний пакет послуг. Це надання амбулаторно-поліклінічної спеціалізованої допомоги. Так було і торік, але розмір фінансування наразі суттєво зменшився. В цьому році нам виділило НСЗУ в місяць 140 тисяч 149 гривень. В минулому році у нас в місяць було 190 тисяч 238 гривень. Тобто на 50 тисяч менше. Значить, скорочуватись ми вже не можемо, бо ми вже в минулому році скоротились, уже далі не можна скорочуватися, у нас лишилось 29 працівників. Вирішили шукати альтернативні шляхи фінансування шляхом розширення спектру платних послуг. У жовтні минулого року запровадили дослідження на ковід методом ІФА. Це стало можливим завдяки обладнанню, придбаному у 2018 році. Проводяться аналізи ІФА на сифіліс, на хламідіоз, на мікоплазми, на герпес. Крові нас здається на протяженні всієї неділі, якщо на ковід, то понеділок, вівторок, середа, четвер. Робимо ми два рази в тиждень, це вівторок і четвер. От, якщо людина здала до 10-ї години, навіть четвер, то вже у 4 години відповідь готова. Апарат ІФА значно спростив роботу лаборантів і надав нові можливості. Раніше, наприклад, для досліджень на сифіліс використовували кров барана. З цією метою профільні заклади утримували тварин. Сеня, так звуть рогатого, і досі живе при диспансері. Але кров у нього беруть тепер рідко, у разі необхідності проведення контрольного дослідження. Сеня! Ну, скажи щось. Він не хоче. До переліку досліджень з 1 червня заклад додає ще один. Це аналіз крові на бореліоз Лайма. Хвороба небезпечна і підступна. Її переносять іксодові кліщі. Зараз триває період їх активності, тож послуга актуальна. Це інфекційне захворювання. Займаються цим захворюванням інфекціоністи. Але ми можемо робити таку послугу, як ІФА, і людина може провіритись через 3-6 тижнів після укусу і знати, вона заразилась чи ні. Тому що часто ця хвороба протікає безсимптомно, роками потім людина вже забула, що її колись кусав кліщ, а потім виявляються проблеми із серцево-судинною системою, з нервовою системою, з суглобами і так далі. Вартість дослідження на бореліоз – 150, на ковід – 165 гривень. Оплатити можна безпосередньо у закладі за допомогою терміналу. З готівкою доведеться йти до банку або до пошти. Ми вирішили перевірити, як працюють платні послуги. Добрий день. Здравствуйте.
Здаю кров на виявлення антитіл до COVID, а точніше на імуноглобулін М і імуноглобулін G. Наступного дня я отримала результати досліджень. Імуноглобулін М у мене не виявлено, тобто я зараз не хворію на COVID. А імуноглобулін G становить майже 8 тисяч титр антитіл. Це свідчить про стійкий імунітет і те, що я або ж перехворіла безсимптомно, або діє щеплення вакциною Covishield, яке я отримала місяць тому. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. Реконструкцію понад 2 кілометрів водопроводу розпочали на вулиці Вокзальній у Кропивницькому. Старі трубі вже близько півсотні років, і на ній часто трапляються пориви. Наразі працівники водоканалу зняли шар асфальтового покриття поблизу автостанції номер 2. Розривати будуть кожні 250 метрів. Загальна протяжність водогону через Вокзальну, яка потребує заміни, 2150 метрів. На ремонтні роботи виділили близько 20 мільйонів гривень. Роботи планують завершити до кінця серпня. Задіяно 4 слюсара, 1 зварник, водій автокрана, водій екскаватора і водій автобудки. Цю участку ми будемо виконувати роботи по санації труби діаметром 700 на поліетиленову діаметром 400. Будемо виконувати роботи від парка Слави, потім до моста по вулиці Вокзальній, потім через річку Дюкер, міняємо, і до вулиці Похітонова. З Октябрьської революції, за ринком Босфор, вулиця Похітонова, і там ми закінчуємо роботу. Це один з магістральних водопроводів, який живить насосну станцію зону 2А на 101-му мікрорайоні водою, разом з обвідним, їх два. На даний момент насосна станція зона 2 працює лише від одного водоводу, обвідного. А після того, як буде відремонтований цей, реконструйований, буде два водоводи живити насосну станцію другого підйому зона 2А, яка подає воду на житлові масиви 101 і 102 міста Кропивницького. Ремонт мосту та шляхопроводу розпочали в Олександрійському районі. Обидві споруди знаходяться на дорозі державного значення Знам'янка-Луганськ і Зварине. Шляхопровід знаходиться поблизу селища Пантаївка, а міст – у селі Куколівка. Наразі підрядники розпочали підготовчі роботи. Це вирубка парослів та влаштування об'їзної дороги. Ремонтні роботи одночасно ведуться на обох локаціях. Їх планують закінчити до кінця року, а відновити проїзд вже в серпні. Тож, шановні водії, при плануванні своїх подорожей в цьому напрямку зважте на ймовірні незручності. Майже 6 мільйонів гривень на облаштування та обладнання лікарень отримає Кропивницький з державного бюджету. Про це повідомив міський голова Андрій Райкович. Основну частину коштів направлять на придбання кисневого генератора для ковідної бази стаціонару номер 1 Центральної міської лікарні. Ще за 600 тисяч гривень обладнають пологовий будинок спеціальним аналізатором. Потребуємо значно більше, що говорить про складний економічний стан, але маємо те, що маємо. Далі будемо вишукувати додаткові фінансові ресурси для того, щоб реалізувати наші надзвичайно великі потреби на придбання складного обладнання і для операційного блоку, і для комплектації і введення в експлуатацію лікарні міської номер 2. Понад 2,5 тисячі екоторбинок пошили протягом місяця учні Первозванівської школи. У такий спосіб долучилися до всеукраїнського екопроєкту «Мішечок». Відтак разом із Аджамською школою посіли друге місце. А в подарунок отримали баки для сортування сміття. Долучилися до екоакції і журналісти CBN. Детальніше у сюжеті Анни Гончаренко. Для участі у конкурсі десятикласниця Марина Середенко пошила близько 60 торбинок. На створення шоперів щодня витрачала майже 3 години. Ми хотіли виграти, зайняти перше місце, але все одно ми турбуємось про планету. Все одно добре, що все-таки друге місце. Це моя найкраща робота, це із матеріалів, які в мене раніше був одяг. Заради перемоги Юлія Лесоконь на екосумки пустила навіть сукню. Кожну перерву, тобто ми шили.
урок, перерва, на перерві ми шиємо. Займало це багато часу, але це подобалось. Тобто ми всі хотіли виграти і було прагнення шити. Здобули перемогу, бо працювали усі гуртом, каже директорка школи Оксана Курлова. Успіх в тому, що саме завдяки цьому проєкту нам вдалося об'єднати учнів, батьків, педагогів. Ми всі разом об'єдналися до спільної мети. Я вам показала власний мішечок. Я 30 мішечків різних пошила. Це один з них, перший гламурний. Серед дівчаток користуються успіхом, вони собі взяли для того, щоб носити змінне взуття на фізкультуру. Загалом до акції долучилися 145 школярів – це половина учнів навчального закладу. Разом пошили 2509 шоперів. Нашили б і більше, та запаси тканини скінчилися, жартує Олена Нагаєва, координаторка екопроєкту в школі. Сподівається, що успіх учнів стане прикладом для усіх жителів Первозванівки. І вони самі почнуть відмовлятися від поліетилену. Мета цього конкурсу – відмовитися від використання поліетилену, поліетиленових пакетів і поширити таку екомоду на торбинки. На торбинки, створені власними руками, які можна купувати. Те ми хочемо привити і у жителів нашої громади. Нашиті дітьми шопери продаватимуть на шкільному ярмарку. Решту запропонують купити місцевим магазинам, аби ті почали пакувати товари в екоторбинки. Вторговані кошти витратять на сортувальні баки, які планують встановити на території Первозванівської громади. До доброї справи із задоволенням долучається і наша знімальна група. Ми уже придбали таку ексклюзивну торбинку для мікрофону. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Зберегти єдиний в Україні паротяг «Кукушка» та «Вузькоколійку» просить Гайворонська громада. Курсувати там залізничники припинили торік з початку карантину, у тому числі через збитковість. На її утримання щорічно потрібно майже 18 мільйонів гривень, тоді як дохід від перевезень складає всього близько 220 тисяч гривень. Аби звернути увагу на цю проблему, влаштували свято «Гудок-фест». Побувала на ньому і наша Марія Тарасенко. Театралізоване ретро-дійство на пероні залізничного вокзалу, виставка раритетних автомобілів та ярмарок. Так розпочався «Гудок-фест». У рамках свята – поїздка вузькоколійним потягом ГР-280, який у простонароді називають «Кукушка». Зазвичай він курсував у напрямку Гайворон-Рудниці-Гайворон. Проте, коли обмеження на рух поїздів зняли, єдиний в Україні паротяг «Кукушка» свою роботу не відновив. Охочих проїхатися 3 кілометри від вокзалу до залізничного мосту через річку Південний Буг чимало. На пероні зібралися сотні людей. Альоні Камінській разом з дочкою вдалося знайти місце у вагоні. Жінка розповідає, в дитинстві постійно подорожувала вузькоколійкою. В місто Бершит їздили, в місто Ульянівка їздили, вона ще далі туди їхала, Голованівськ. Дуже дешево, там копійки були. Я пам'ятаю, з дитинства в нас бабушка в Ульяновці жила, то ми з сестрою перевагу мали, щоб нас батьки провезли на потягом, ніж автобусом, тому що нам було цікавіше, ми вікна заглядали, дивились. Ширина колії виглядає іграшковою, якихось 75 сантиметрів. Вузькоколійку обслуговує локомотивне депо, де можна побачити як радянські Ту-2, так і ретро-варіанти – бельгійський паровоз МТ-202 і ГР-80. Анатолій Поляниха працює провідником пасажирських вагонів більш як 38 років. Розповідає, зазвичай курсувало 3 вагони по 70 пасажирів у кожному. Тут не було пасажирського сполучення. Ці вагони були тут грузові робили. А з часом їх перевели вже на пасажирські перевезення. Це тут Бершит, Гайворон, є ще сполучення. А як виїхати в сторону Рудниці, там такі села, як Дохна, Курінівка, Щербакова, туди ні автобуси не ходять, нічого. Рейс ходило по базарних днях, от два рейси було. Днем і вечором, а в будні дні, оце він вважається робочий поїзд. Це він 17:25 відходив, їхав на Рудницю, з Рудниці вертався у 8:30 ранку.
Гайворонська вузькоколійка побудована більше ніж 130 років тому для промислових цілей. А найголовніша особливість цієї вузькоколійки – це те, що вона найдовша не лише в Україні, а й в Європі. Її загальна довжина – 130 кілометрів. Торік проїзд коштував 25 гривень за 75 кілометрів шляху. Чи поновлять пасажирські перевезення, поки невідомо. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Будемо сподіватися, що можновладці таки знайдуть шлях зберегти вузькоколійку, хоча б як туристично-історичну принаду. А ми прямуємо далі. Марія Тарасенко розкаже про подальші примхи погоди. Залишайтеся з телеканалом «Вітер» затишного вечора. Погода, на яку ми заслужили, нарешті очікує нас завтра, а зумовить приємну синоптичну ситуацію поле підвищеного тиску. 25 травня буде тепло, сонячно та без опадів. Вітер змінних напрямків 2-7 метрів на секунду. По області в день температура становитиме близько 21-26 градусів тепла, вночі 7-12 градусів вище нуля. У Кропивницькому не прохолодніше, в день до 25 градусів тепла, вночі до 8 із позначкою плюс. Гарний час для прогулянок та сонцезахисних окулярів. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».